напружили всі м'язи тіла. Ну, тепер жовтий. І потім різко відпускаєте розслаблюватись. Як швидко привести себе до ладу після стресу, розповідає психологиня Світлана Міхновська. Каже, діти разом зі своїми рідними тікали від війни, тому багато пережили і тепер потребують відновлення. У нас розраховано на 7 занять, кожне заняття має свою тематику. Сьогодні ми приїхали заняттям, ми намагаємося їх навчити релаксу і відновлювальному диханню. Серед занять і арт-терапія. Вже закінчила малювати 10-річна Катерина Татарінова із Сєвєродонецька. Нам сказали нарисувати шкалу страха і указати, по якій шкалі ти зараз, який страх спитуєш. Після малювання діти отримують солодощі та обирають собі іграшки. Блакитного зайчика вибрала 8-річна Катя, хоча, каже, хотіла б... Хагібакі. Такий монстр синій. Про що мріють, діти розповідають волонтерам. Одна з них, Тамара Рогоза, одразу нотує бажання у свій записник. В основному дитячі іграшки, гітара, карти Уно, хлопчик замовив, монополія, це така ігра, і хом'ячок, якась новомодна іграшка, яка має внутрі пледик, буду шукати, знаходити, і в слідчий раз обов'язково діткам привеземо це все. Доки діти розглядають іграшки, волонтери заносять пакунки з теплим одягом та взуттям. Я так думаю, що тут приблизно так вистачить на чоловік 300, якраз буде достатньо. Верхній одяг підбирає собі Наталія Нілова. Каже, під час евакуації із собою не взяли нічого, тому потреба у речах є. Верхній одяг, куфти теплі, шапки, обувку. Для себе та сім'ї підшуковує речі і Світлана Безугла. Літо закінчується, йде осінь, буде холодати. Ми не знаємо, в яких умовах тут ми окажемося, як буде з отопленням. Зараз дуже багато розмов про те, що зима буде холодна і перебої з електроенергією. Тому дуже важливі для нас теплі речі. Ми взагалі їздимо не тільки сюди, а ще по інших закладах, по інших санаторіях, де перебувають саме сім'ї з дітьми. Ми опікуємося сім'ями з дітьми. Приїдемо сюди ще. Плануємо привезти сюди патріотичний аквагрим, розпис одягу, для того, щоб підняти патріотичний дух як дорослих, так і дітей. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.